Темпи вакцинації потрібно прискорювати. Таке завдання поставив президент Зеленський на селекторній нараді з питань коронавірусу. Глава держави наполягає, аби до Дня Незалежності щепили більшість українців. Також президент закликав активніше проводити роз'яснювальну роботу щодо ефективності вакцинації. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов нагадав, що в травні очікуються ще вакцини, і якщо препаратів буде досить, то з'явиться можливість щеплювати і 400-500 тисяч людей за добу.